Під завісу 2018-го львівські спортсмени аналізують свої здобутки і невдачі. Разом із атлетами підбиваємо підсумки і ми починаємо з олімпійських дисциплін. Феєричним рік, що минає, видався у гімнастки Христини Пограничної. Вона пригорщами збирала медалі на міжнародних стартах, стала віце-чемпіонкою Старого континенту, а головне – успішно виступила на юнацькій олімпіаді. Відтак додала до свого вражаючого арсеналу срібло головного форуму чотириріччя. До цих змагань, до цієї медалі, скільки я займаюся, стільки готувалися, 10 років і... дуже багато праці тренерської, батьківської, моєї також доклалося, і все-таки приємно, що це не дарма. Цьогоріч гучно заявили про себе на міжнародній арені і львівські борчині. Оксана Лівач стала найкращою на континенті серед молоді. Але Черкасова приміряла на себе титул чемпіонки світу, а от Оксана Чудик підкорювала найбажанішу вершину – олімпійську. Щоправда, поки що юнацьку. І зупинилася лише за крок до золота. Коли виграла за вихід у фінал, в мене якби мозок відключився, я вже думала, просто вже буду в призах, це дуже добре і дуже рада була, що було в фіналі, за мене всі вболівали, рідні, я це відчувала. Не гаяли часу і львівські каратисти, уже традиційно підтвердивши статус найсильніших в Україні. На п'єдестали престижних міжнародних турнірів, зокрема, піднімалися Станіслав Горуна, Катерина Крива, Галина Мельник, Вікторія Ващишин. 2019-й для каратистів готує море викликів, адже триватиме боротьба за олімпійські ліцензії. Високі позиції, хороший рейтинг. Наступний рік вирішальний будемо бачити точно вже, але будемо в ручному режимі керувати, скажімо, спортсменами, тому що дійсно дуже важкий рік і емоційно дуже всі втомилися. Яскраво і впевнено промчала через 2018-й триатлоністка Софія Прийма. Вона встигла завоювати бронзу на етапі Кубка Європи серед дорослих, стати чемпіонкою світу з акватлону серед молоді та здобути 3 нагороди на континентальній першості. Цей рік пройшов на такій досить позитивній ноті, тому що це був перший рік, коли я перейшла в старшу категорію, тобто молодь до 23 років. І я рада, що саме в цей рік був таким досить переломним, тому що зовсім інші дистанції, зовсім інша конкуренція. Але мені вдалося показувати і надалі стабільні, хороші результати. Марічка Кулачковська, Володимир П'ятковський, Юрій Котоус, Західнет. Новини.